Вітаємо вас в Українському національному музеї у світлиці скарбів української культури. Від імені дирекції Українського національного музею маю приємність представити вам автора пензля Олександра Ткаченка. Та його мистецтво. Зараз ви будете мати нагоду прислухатись нашого куратора Марії Климчак, яка розповість нам про його працю. Далі запрошуємо вас до нашого дружнього круга. Запишіться в членство музею, і тоді завжди будемо мати нагоду зустрічатися з вами при різних культурних і цікавих імпрезах, в товариській атмосфері, при вині та смачних закусках. Отож, прошу, Маріко. Добрий вечір, пані і панове. Цією виставкою сьогоднішньою ми розпочинаємо наш осінній сезон виставок. І ми розпочинаємо свято мистецтва в українському Чикаго, тому що тільки в нашому музеї можна доторкнутися до прекрасного і відчути насправді те, що відчуває майстер, коли він малює твори, коли він відчуває дійсно ту дійсність навколо нього і те, що він хоче передати. Можливо, хтось не повністю відчує сьогодні, то він може це відчути вдома, коли через місяць ці роботи будуть вже у вас, і ви будете щоранку ними милуватися. Точно так, як Олександр милується природою і свого вікна. З вікна свого дому, де він проживає. Свого роду це таке маленьке перенесення із Січеславщини, з Дніпропетровська, із Запоріжжя до Детройту. І, можливо, обране місце проживання саме і вказує на те, що щось пов'язує його із землею, яку залишив понад 20 років тому. А це саме оця природа, яка його оточує. І, можливо, не ті столітні доби, які він бачив маленьким, але ті старі тополі, які є довкола його хати. І, можливо, не ті сосни, які він бачив у Подільському краї, коли їздив до дідуся, але саме клени, які його оточують, так само надихають його цим кольором. Він більше розкаже про те, що він пише, тому що, можливо, я в більш такій поетичній манері могла би змалювати те, що я насправді бачу і відчуваю. Але сьогодні Олександрові виставка прийшлася не просто, що я роблю чергову виставку, але це ювілейна виставка. Олександре, я знаю, що тільки жінка не має років, а тобі вже 60. Тож привітаємо Олександра із його ювілеєм. І саме це є ювілейна виставка, до якої автор готувався. Він дійсно знаний в нас вже в українському Чикаго. Та й не тільки, тому що 20 років життя на чужині – це певний шмат вже відрізку життя, коли ти щось встигаєш зробити, коли же ти чогось досягнув. Отож, виставки відбувалися не тільки у Чикаго, а в Чикаго їх було вже понад 7. І я знаю, що тільки в нашому музеї це вже третя виставка, і ми її називаємо ювілейною виставкою. А також готуємо каталог до випуску творів, які Олександр встиг написати. Я, можливо, не буду переказувати усю біографію Олександра, бо можна ознайомитися у газеті «Час і події». 2 тижні тому я подала про нього такий невеличкий нарис. Але, можливо, хтось і не знає, але Олександр народився в урбанізованому, такому російськомовному місті Кривий Ріг. І, власне, Кривий Ріг, як ми називаємо, на жаль, там говорять Кривий Рог. Але це єдина школа, що має один клас української мови, є в Кривому Розі, і саме її закінчив Олександр. Як він колись навіть признавався, що це йому допомогло, тому що коли він поступав у Дніпропетровське художнє училище, твір з української мови написав на відмінно. І ось його сходження в українство саме розпочалося в тому козацькому краї, Січеславщині. І в 90-х роках він вже виставлявся у Києві, в політехнічному інституті, і про це писали журнали і образотворче мистецтво,
і різні інші мистецькі журнали, коли з'явилася група молодих людей, які так якби зробили вікно, прорізали вікно з того соціалістичного реалізму у щось своє, у щось таке більше, яке було наповнено так само вже і такою ознакою українськості, або скоріше такої істини, на яку були покладені оці всі роки навчання в Дніпропетровському училищі училище мистецтва, яке сьогодні воно прирівнюється на рівні академії, це училище, тому що не завжди термін відповідає тому, що дійсно хто там працює. І ось я маю честь знати Олександра так само вже, напевно, більше як 15 років. І за цей час ми досить так потоваришувалися в такому плані духовному, що ми можемо один другому розповісти про те, що надихає тебе на написання твору, що надихає тебе на написання вірша. І сьогодні, коли ми готували цю виставку, ми її готували сьогодні, власне, бо тільки вчора вдалося пополудню Олександрові добратися сюди з Детройту. Нам хотілося під кожен, буквально під кожен твір написати стрічки з вірша. Тому що, коли ви подивитеся, воно насправді так є. Ви тут можете відчитати Іліну Костенко, ви тут можете Істуса побачити, ви можете Симоненка тут відчитати. В кожному творі хай буде, як де би він не був написаний, але він має щось таке своє особливе. Ну і також Олександр хотів показати тут творчість не тільки свою, але й своїх побратимів, з якими навчався в Дніпропетровську, з якими товаришував, і пізніше по закінченні вже своїх студій мистецьких він працював так само в мистецькому світі, і це, власне, його друзі, вчителі, які тут є представлені на цій виставці. Я думаю, Олександре, що ти більше скажеш про себе, про свій такий малярський хист, що тебе надихає. Я знаю, що муза твоя є просто тут за мною стоїть, тому я її тут поставила на перший такий план. Тож прошу тебе до слова. Мені тяжко щось вже сказати. Ти вже все сказала. Я вже думаю, що я можу ще, знаєте, додати до того. Ну, по-перше, дякую всіх вас за те, що ви знайшли час і завітали на цю виставку. Так що це дійсно шановні друзі музею, бо вони майже одні і ті ж обличчя, як так раз-два роки приїжджаю з виставки і всіх пізнаю. Так що дякую вам ще раз. Ну, я не буду надовго затримувати вашу увагу, скажу кілька слів про свою творчість. Ну, як бачите, тут це більше мої краєвиди, які навколо мого будинка, де я живу. Знаєте, я так з мольбертом далеко не ходжу, так в радіусі 100 метрів навколо будинка, так, туди-сюди. Раніше я чомусь, ну так, інші речі малював, так не звертав уваги на ці дерева, на все, а так десь років 10 тому почав помічати. Ну і за результат вже судіть самі. Малюю зараз ці пейзажі, краєвиди. Ці дерева, бачите, мої пси, то головні герої моїх картин. Малюючи це, знаєте, я взагалі до висновку прийшов, що світ природи – то, мабуть, найпрекрасніше творіння Господа Бога. І художнику лишається тільки то відтворювати в своїх картинах. Більше нічого не лишається. Ну, так що я думаю, що якраз мої картини підтверджують щирість моїх висновків і думок. Ну, тепер, знаєте, я все-таки скільки років різний в вакуумі, так як це виставка юбілейна, 60 років, я вирішив і своїх колег представити з Дніпропетровська, з якими я вчився, ріс, потім нас доля розкидала, хто в Київ прибрався, хто вже взагалі на той світ пішов. Я в Америці більше 20 років живу, але я з ними відносини підтримую. Туди, правда, не їздив весь цей час, але так, підтримую. Кількох викликав в Америку, допомагав їм тут виставки робити. Тут такі замовлення отримую час від часу, розмальовую. Там всякі шоу-хаузи, ще, ну, всяку роботу таку роблю. Ну, і викликаю їх час від часу допомагати, коли неможливо самому це зробити. Ну, що ще сказати? Хочу подякувати музею.
що вони, бачите, надають можливість місцям виставлятись, бо так, знаєте, я інші знаю громади, так в них такого, знаєте, навіть музеї такого немає. Є литовський музей, правда, там теж роблять час від часу виставки, але в польських музеях такого майже не робить ніхто, та в них і музею мистецького немає, мені здається. У них такі, ну, осередки є їхні. Марійка, дякую вам за вашу працю, от, пану Ярославу Ганкевичу. Всім вам дуже вдячний. І прошу, все, глядайте виставку. Не буду, я обіцяв не затримувати довго вашу увагу. Тому слово дотримую. Дякую. Ну, раз автор запрошує нас оглядати виставку, ви дійдете до будь-якої картини. Ціни надзвичайно доступні. І вони такі, що ви ніколи не пошкодуєте за той інвестмент, що ви сьогодні вклали в Український національний музей. Я дякую вам ще раз за те, що ви завітали на відкриття, і сподіваюся, що цей вечір буде для усіх нас приємним, як завжди. Дякую.